пам'ятник королю Данилу ввечері. А ми пройдемося вулицею Галицькою напрямку до центру Львова. Ну, можливо, не підемо на площу ринок, а повернемо на Старе Єврейську. Так, таке можливо. Побачимо зараз по ситуації, де буде цікавіше. Це доволі теплий вечір. Половина десятий. 21:31. Зараз підійдемо ближче до Староєврейської і стане світліше. Туди вулиця Братів Рогатинців. Хлопець шоу розповідав дівчині, чому Михайло Мудрик обрав Челсі, а не Арсенал. Я думаю, не найкраща тема для розповіді. Ну хіба би дівчина була футбольною фанаткою. Але якби вона була футбольною фанаткою, я думаю, вона би знала сама відповіді на ці запитання. Правда, правда. Ай, староєврейська. Як кажуть кияни, харків'яни, саме тусовочна вулиця города. Завжди цікаво знімати, як це знімає дівчина. Йдемо далі. Дівчина поки ходила в туалет, хтось випив з її бокала випивку. І вона претензії пред'являє тим, з ким вона сидить за столиком. Іншому хлопцю і дівчині. Так, староєврейська вона така, як завжди. Навіть турки ходять туди-сюди. Давно їх не було видно у Львові, але сьогодні турки згадали. Привіт. Турки згадали про існування такого свята, як День Незалежності, приїхали. Так, подивимось, там ми ходили, був виступ співаків. Цікаво, чи він триває, чи він вже завершився. Зараз ми побачимо. Тут театралізована екскурсія.
все, музика закінчилась. Можна йти далі. Підемо туди далі, аж до п'яної вишні. Ну, площа Коліївщини. Гарне, затишне місце, зелені багато. Немає тут. Чи не вперше столики заповнені? Простір синагог ліворуч. Праворуч ресторани. Теж п'яна вишня, залюднена.